Вітаю в ефірі телеканалу Чернівецький промінь, програма «Чия правда». Ми розпочинаємо інтерактивну студію. І сьогодні ми обговорюємо тему, яка набула такого суспільного резонансу. Це скандал між льодовою ареною Чернівців і танцювальною школою «Аміра». Отож, я з задоволенням представляю гостей нашої програми. Це Ярослав Городенський, директор департаменту економіки Чернівецької міської ради. Я рада вас вітати. А також в студії Василь Забродський, заступник директора товариства «Льодова арена Чернівці» по зв'язкам з громадськістю. Вітаю вас. Добре. У ефірі, тож можете також взяти участь в нашій програмі. Номер телефона 519-119. От коротко про ситуацію. Тарифи зросли, так і Павло Польовий вирішив збільшити орендну плату для танцювальної школи, але для танцювальної школи, власне, директор ще, да, каже, що це непідйомна ціна. Хочу також сказати, що запрошувала я і директоршу танцювальної школи Інну Демчучину, однак вона в останній момент відмовилась прийти на програму. Чому, так і не пояснила. Отож, щодо співвідношення, мене цікавить, знаю, що майже 39%, так, це акції фактично, да, співвідношення міської ради і 39-60. Ну, взагалі, яка роль міської ради, які повноваження і обов'язки в цьому випадку? От, знаєте, є скандал, як ви можете вплинути? Я знаю, що, скоріш, швидше всього ви несете якийсь рекомендаційний характер. Ну, в даному випадку вплив як органу місцевого самоврядування по скарзі юридичної чи фізичної особи, вони тут дуже мінімальні, тому що ці тарифи не відносяться до регульованих і ціноутворення яких є вільне. А щодо закидів того, що міська рада, будучи співзасновником такого підприємства і мала би впливати на керівника, то наш вплив визначається тільки тою роллю в тих обсягах і межах, що передбачено статутом підприємства. Взагалі, а що ви рекомендували? Ну, я би не казав, що ми рекомендували. Ми пробували якось, ну, скажімо так, знайти порозуміння між Павлом і громадською організацією «Танцювальна школа Аміра». Ми пробували для себе розібратися, що ж саме власне відбулося з даною громадською організацією. І, ну, в ході, скажімо так, нашого виникнення в дану ситуацію, оці діалоги і перепалки якісь певні відбувалися. Наскільки вигідно взагалі співпрацювати міській раді з підприємцями в цьому випадку? А маєте на увазі з якимись підприємцями? Ну, взагалі з льодовою ареною, як такою? Ну, це запитання більше до депутатів міської ради, які приймали це рішення, і наскільки вигідно чи не вигідно. Які зиски, ну, міській раді? Ну, давайте так. Питання стоїть у тому, що якщо де юре юридична особа, де ми є співзасновниками, зареєстровано у 2012 році, то де-факто кожен з учасників свою частку вніс у жовтні 2015 року. І тому, щоб говорити про зиск, то це, напевно, потрібно дочекатися якихось звітних цифр керівника юридичної особи, які будуть там погоджені, затверджені загальними зборами засновників з двох сторін. І тоді ми зможемо говорити про зиск. Хоча, коли в серпні минулого року дане питання піднімалося в сесійній залі, то говорилося про те, що така, ну, спільна наша юридична особа, вона дасть змогу школярам міста займатися на пільгових умовах там, тими видами спорту, які пов'язані там з ковзанами. Це буде розвивати і сприяти там розвитку там спорту взагалі в місті і так далі. Розумієте? Тобто декларувалося, крім якогось там матеріального складової, як зиск сторони, все ж таки якась певна суспільна складова. І я так думаю, що в будь-якому випадку була більша ця суспільна складова при декларуванні намірів, ніж матеріальна. Я гарно дякую, підключаю до розмови Василя Забродського. Пане Василю, ну, взагалі, конфлікт цей, який виник між льодовою ареною і танцювальною школою. Ну ж, депутати пропонували жінці, да, керівнику цієї танцювальної школи інше приміщення. Тобто тут не стоїть гостро питання в приміщенні. Ви вже говорите про завершення ситуації. Ну, я взагалі хочу зрозуміти. Я повинен зазначити, що господарський конфлікт між приватним підприємцем Польовим і громадською організацією «Школа танців Аміра» завершено.
Вже? Да, його не існує. Тому що договірні стосунки закінчились. Директор школи отримала 1 числа повідомлення про те, що вона повинна звільнити приміщення. І конфлікту як такого не існує. Є ображена, от вона не прийшла, на жаль, тому мені важко апелювати до неї, вона не прийшла. Але є ображена керівник школи танців і все. Конфлікт завершено, нема конфлікту. Господарський, підкреслюю, господарський конфлікт завершено. Те, що стосується позиції міської ради, позиції депутатів, позиції міського голови, то у них всіх різні позиції. Тобто, тому що я почну з того, що, якщо можна, я покажу на камеру ось так, ось таку схему. От вверху товариство з обмеженою відповідальністю, Льодова арена Чернівці, яке є власником. Власником льодового майданчику. Ось ці два зелених кружочки – це засновники. Це міська рада і Павло Польовий. Міська рада, взагалі, не міська рада навіть, а комунальне підприємство, перепрошую, стадіон Буковина. Міська рада аж в самому низу є засновником стадіону Буковина. Тобто вона навіть не є співзасновником. Більше того, якщо ви бачите червону пунктирну лінію на цій схемі, то це є діюче законодавство, яке повністю відрізає навіть засновників від оперативного управління товариством. Іншими словами, Павло Польовий, як керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Льодова арена», сам здійснює оперативне управління. І він вирішує, з ким заключати угоду, з ким не заключати. Рішення сесії носило рекомендаційний характер, щоб Польовий пішов на зустріч і залишив цю школу в тих стінах. Після того, як в сесійній залі з трибуни брехав Каспрук, після того, як в сесійній залі з трибуни брехала ця пані директор школи, жодної домовленості між Польовим, між ТОВ «Льодова арена Чернівці», яке я зараз представляю, і цією школою бути не може, апріорі, взагалі не може. Сьогодні відбуваються різного роду маніпуляції навколо того, що там діти, ви викинули дітей на вулицю. На вулицю ніхто дітей не викидував. На жаль, вони мають змогу там, умовно кажучи, опинитись тільки завдяки неправильним діям директора цієї школи. Тому що коли її повідомили, до речі, її повідомляли про те, що буде піднята ціна на оренду ще 3 місяці тому, на початку літа. Все літо вони не платять взагалі оренду, тому що нема дітей, і Павло Польовий це нормально сприймав. Вони не платять. Коли почалась осінь, почався сезон, їм сказали, що треба розрахуватись. Вони так і не розрахувались за місяць, який минув, за вересень. Вони розрахувались по старій ставці 15 тисяч. 25 вони так і не заплатили. Коли сьогодні вони вимагають, що просять, вимагають, ми там ще місяць, ще 2 тижні, ще 3 тижні побудемо, яка може бути довіра до людини, яка не виконує свої взяті на себе зобов'язання? Хоча зобов'язання розрахуватись по новій ставці, воно вже було. Ну і головне, що я би хотів сказати, от пан Городенський пригадав голосування рік тому і про ті зобов'язання, які брав на себе Польовий. Ну, знаєте, з одного боку мені смішно слухати, а з іншого боку, напевно, треба пояснити людям, щоб вони усвідомлювали різницю. Коли обов'язки мера виконував Михайлішин, то була організована майже так окремий спортивний урок. І туди водили класами кататись на ковзанах. Чомусь Каспрук не може цього організувати. Польовий нікому не відмовив жодного разу. У нього не щодня, зараз ще не відкрито ковзани, а коли буде відкрито ковзанку, постійно приходять і займаються безкоштовно представники цілого ряду громадських організацій, соціально незахищених, інтернатів. Там є цілий перелік тих людей, хто приходить, безкоштовно займається. Польовий не просто готовий, а зарезервував час для проведення таких безкоштовних занять для шкіл. Але не він же має бігати по школах і хапати дітей за руки, ведіть дітей на урок. Це повинно організувати, як мінімум, управління освіти. Якщо Каспрук не зможе це організувати своїми підлеглими, то чому винен Польовий? От чому питання. Чому вина товариства «Льодова арена»? Я так зрозуміла, що краще б Інна Дембіцька погодилася на умови Валерія Чинуша, так? І
Такі би займалися з дітьми в приміщенні, одному з приміщень, які він фактично безкоштовно надає. Ви знаєте, вона не може погодитись з умовами, з пропозицією Чинуша. Тому що, як повідомили мені депутати після цієї сесії, яка була тиждень тому, основні гроші в школах танців заробляються не на дітях, не на групах. Тобто діти платять там абонплату на місяць 250 гривень. До речі, 200 дітей, як вона заявляла, це 50 тисяч гривень, досить достатньо було би, щоб оплачувати оренду залу. Окреме питання, взагалі ж таке громадська організація неприбуткова, яка збирає гроші і платить за оренду залу. Це прихована комерційна діяльність, наскільки я вважаю. Тому тут питання податкове повинно бути вже до такої громадської організації. Але тут я знаю, чому це так відбувається, тому що це всі так школи роблять танців. В першу чергу тому, що робота з дітьми повинна ліцензуватись. І якщо її ліцензувати як комерційну структуру, то там з'являється контроль управління освіти, або управління культури, або ще якогось управління. Просто після сесії, коли це все відбувалось, ми з Павлом сіли і думаємо, ну якщо така боротьба йде от за цей вид діяльності, напевно, там щось є більш цікаве, ми не бачимо просто. Чернівці – це маленьке місто. Потім виявилось, що основні гроші в таких школах заробляються не на групах. Ще раз повторюю. Основні гроші заробляються на додаткових заняттях, коли дітей готують на виступи, коли дітей готують на конкурси. І тоді ті, хто може оплачувати, вони оплачують додатково і заняття, і оренду зала, і все інше. І для цієї школи не потрібні 5 годин, які пропонує Валерій Миколаївич безкоштовно. Їм потрібно цілодобово, щоб займатися там з дітьми і заробляти гроші. Наскільки я розумію. Я знаю, що міська рада також пропонувала приміщення. Де саме пропонували і як велися перемовини, розмови з Інною Дембіцькою? Питання... Демчучина. Питання в тому, що ми можемо пропонувати ті приміщення, які є у нас зараз вільними. І, на жаль, питання стоїть у тому, що питання не стільки в наявності вільних приміщень, як все ж таки погодитися, що для таких громадських організацій, шкіл танцю, як їх будемо називати, все ж таки має вагоме значення територіальність. Тобто, якщо їм запропонувати десь район Гравітона, просто більшість дітей туди не буде доїжджати, не буде займатися. Навколо, скажімо так, епіцентру знаходження, скажімо, центру знаходження Людового майданчику, не така велика кількість приміщень, які ми можемо запропонувати. Ми над цим питанням працюємо. Ті, які у нас були в оголошенні про наміри, з тих чи інших причин її не підходять, тому що дійсно вони не зовсім відповідають їхнім запитам. Все ж таки потрібні великі площі. У нас приміщення, якщо є 100 квадратних метрів, це великі приміщення. Тому зараз ми шукаємо якісь шляхи, що все ж таки якось в межах чинного законодавства їй допомогти. Надіємося, що ми все ж таки знайдемо вихід з ситуації і підключилися приватні підприємці, які володіють певними приміщеннями, їй запропонували, скажімо так, теж певні умови, які більш-менш є прийнятними, але зараз це питання розвивається. Я би хотів зауважити до пана Василя, що ми, починаючи сьогоднішню розмову, розпочали із тої фрази, що конфлікту між приватним підприємцем Польовим і громадською організацією немає, він вичерпаний. Що за цим криється? Яка фраза основна? Все ж таки, хто ж є тою другою стороною цих питань надання послуг і ціноутворення? Якщо ми правильно розуміємо, то з жовтня 2015 року все ж таки там мало би здійснювати діяльність саме наше спільне підприємство, товариство з обмеженою відповідальності «Льодова арена Чернівці». І тому, розбираючи скаргу, яку офіційно подала пані Демчучина, ми запитали вперше в неї, що покажіть, будь ласка, які ж умови виписані в договорі. А договору, як такого, в письмовій формі, що передбачається цивільним кодексом, коли однією стороною виступає юридична особа, його не було. Пізніше звучала фраза, що не юридична особа виступає як сторона по цій операції, а фізична особа – приватний підприємець.
діяльність. Ну, викликає, ну, звичайно, деяке здивування, що чому так, але я думаю, що цьому, напевно, знайдуться певні пояснення, що ми будемо, я надіюся, мати у відповідь від керівника нашого спільного підприємства пізніше, коли він все ж таки дійде до тої дати, коли, ну, треба буде якось прозвітуватися. Я про це запитаю трішки пізніше, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Меня больше интересует вот конкретно, чтобы получить ответ на вопрос, чья правда на чьей стороне, кому это выгодно. Выгодно, конечно, этот конфликт, возможно, кому-то из горсовета. И очень важно, возможно, Павлу Полевому, как руководителю арены, кто-то просто предложил намного солидный контракт и с большей прибылью. И вот интересно, кто после этой Амиры придет туда и будет арендовать это помещение? Это первый вопрос. Вам об этом что известно? И последнее, представителю департамента. Насколько возможно предложить Амире, да, Центральный парк культуры, вот там многие танцевальные коллективы занимаются, пожалуйста. Гарно, дякую. Будь ласка, пане Василю, давайте ви перші, а далі у нас Ярослав Федорович. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день є три пропозиції по оренді даного приміщення. Вони всі в фінансовому еквіваленті дорівнюють ті самі, що і надавали Амірі. 25 тисяч гривень на місяць. Хто там буде з них трьох? Все одно, хто буде трьох. Кому це вигідно? Взагалі, я глибоко переконаний, що весь цей скандал був роздутий міською радою, Каспруком, Городенським і Карімовою з метою відволікання уваги громадян міста від того, що відбувалось на Сковороди, де банда Яценюка, Бурбака намагались просто, намагаються, вони думають, що от їм це вдасться, привласнити майно громади територіальної приміщення на Сковороди-1. От для того, щоб перекрити інформаційний вал, який тоді навалився на місто в зв'язку з тим приміщенням, вони придумали ось цю історію. От уявіть собі, я не випадково цю схему малював, да? Я ще раз покажу цю схему і нагадаю, що міська рада, вона навіть не засновник. Вона засновник комунального підприємства. Вона не засновник товариства. Вона жодним чином не має права вмішуватись в будь-яку діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Льодова арена». Керівник танцювальної школи пише скаргу, як тільки що сказав пан Городенський, пише скаргу на Польового, який нібито, на її думку, забагато грошей хоче за оренду. Що повинно було зробити департамент економіки? Зразу, як тільки прийшла ця скарга. Чи Каспрук? Якщо департамент економіки, то він мав сказати, вибачте, це не наша діяльність, тому що вмішування в суперечку між двома господарськими структурами – це є корупція. До речі, про це сказав перший заступник міського голови Середюк. Що повинен був зробити мер в цій ситуації, коли йому стало відомо, що там у Паша якийсь конфлікт? Він повинен був взяти трубку, набрати Польового і сказати, Паша, ну не можете не платити 25, дай їм 22, 23, 20. І Польовий би, напевно, схилив би голову і пішов би на зустріч. І жодного конфлікту би не було. Але цю ситуацію взяли спеціально і розкрутили ось до того рівня, до сесії. Цілий день сесія обговорювала кількість дітей в школі, хто кому Рабінович і чому пані Демчучина не хоче йти до Чіноша. Цілий день. В зал цих людей, в зал, в сесійну залу завела Карімова. Повірте мені, Карімова просто так нічого не робить. Все було заплановано до деталі. Навіть прорахували, що я вибухну, як вибухну, коли почую, ну, деякі дурниці із уст чиновників. От, навіть це прорахували. Тому цей скандал, я повторюю, вигідний Каспруку, який брехав зі сцени. Мені, ну, от, я би, можливо, і не вживав би слово брехав, якби він, я би сказав би просто, сказав неправду, да? Якби я знав, що йому щось там донесли неправильне на вуха, і він це ретранслював. Але я знаю, що він брехав, тому що всю ситуацію з Польовим він прекрасно знає. 3 роки тому він поряд, пліч-опліч з Павлом, сидів на комісії і захищав Павла Польового, коли в нього намагалися відібрати можливість експлуатувати цей каток, ну, умовно кажучи, команди Михайлішина. 3 роки тому. Помилково чи не помилково, зараз не в цьому питання. Каспрук сидів поряд і захищав. Він прекрасно знає всю ситуацію.
І його заяви з приводу того, що польовий 25 тисяч в кишеню, без чеків, без касової книги, то я повідомлю польовому Каспруку про те, що приватний підприємець польовий, який зареєстрований з 2003 року, сплачує податки, є на єдиному податку. На єдиному податку пан Городенський мав би знати, скажу, пам'ятати, як мінімум, пам'ятати або підсказати, що до мільйона гривень не оприбутковується через касовий апарат, тому саме таким чином він міг і складати в ту кишеню ці 25 тисяч, якби, до речі, жодного разу 25 тисяч не було. Він і складав, і з цієї кишені він проплачує діяльність всього комплексу. Тому, знаєте, саме от в цій ситуації найбільше дивує, чому ось таку, ну, спочатку дивувало, чому цю підтримку отримала саме ця школа. В місті десятки шкіл, які здійснюють точно таку саму але діяльність. Але в гірших умовах, можливо. Можливо, навіть в гірших умовах. Ми зараз не про умови говоримо. Чому міська рада, Каспрук, не міська рада, Каспрук з Карімовою схопились саме за цю школу? Тільки для того, щоб розкрутити цю інформацію і перекрити той вал зі Сковороди з Бурбаком і з Народним фронтом, і приховати те, що відбувалось там. Більше я не бачу жодної причини. Ага. Відносно того, що пан Городенський казав, що була угода з польовим записана, угода між танцювальною школою і польовим, це справді так. Тому що 7 років тому, коли польовий запустив на льодовий майданчик, навіть поняття не було про таке, що може бути ТОВ льодова арена. Тоді був приватний підприємець польовий, який збудував цей каток. Жодної копійки міська рада туди не вклала. Він її збудував, цей каток, і він його експлуатував. Тому, відповідно, він заключав угоду. На сьогоднішній день ця угода завершилась. Угода мала усний характер, пан Городенський. В їхній парі жодної юридичної особи не було, тому що Павло Польовий – це приватний підприємець, а вона громадська організація. Ну, теоретично вони і та, і друга мають статус юридичний. Насправді ж це практично дві приватні особи, які заключили усну угоду, яка в цивільному законодавстві існує. І не треба стверджувати, що щось там було не так. Все було правильно до 1 жовтня. 1 жовтня їх взаємостосунки завершились. Крапка. Гарно, дякую. Будь ласка, відреагуйте, будь ласка, пане Ярославе. Не знаю, на що перше відреагувати, чи на слова пана Василя, чи на те, що був дзвінок. Ну, перше, що. Ну, якщо по черзі, то по порядочку. Я не говорив про те, що не було угоди між Павлом Польовим. Я говорив про те, що з жовтня 2015 року усю діяльність на льодовому майданчику має здійснювати юридична особа. Може теоретично допускатися варіант, що юридична особа здала в оренду приватному підприємцю Польовому. Ну, ми про це почуємо пізніше. Що стосується домислів чи догадок, кому це вигідно і як вигідно. Ну, повірте, що я собі, як керівник департаменту економіки, зайвої роботи не шукаю, і на такі скарги ми просто вимушені реагувати, їх розглядати. І приводу того, що, ну, скажімо, якісь такі публічні розбирання цієї ситуації, вони відволікуть увагу від іншого питання, яке буде у вівторок розглядатися на виконкомі. Ну, мені просто це смішно. Мені смішно в першу чергу з того, що тут пан Василь застосував таке слово, що, ну, якби 10-11 жовтня буде відбуватися відбирання власності у міста. Ну, я вам нагадаю, що неприбуткові організації, політичні партії, вони не можуть набути власність на наше майно. Це перше питання. Друге питання, що якраз, напевно, то, що відбулося з льодовим майданчиком, це було відбирання власності, власність яка була юридично затверджена. Тому що я би хотів нагадати вам, пане Василь, ну не нагадати, а хотів би просто зауважити, що якби при підписанні інвестиційної угоди її підписував би не міський голова, і міська рада би за цим стояла, а стороною була би інша якась фізична особа чи юридична суб'єкт господарювання, то, ну, напевно, що мова би не велася з Павлом, те, як ведеться, не створювала собі юридичні особи, просто би сказала, що Паша, ти лох,
до свидання. Розумієте? От я кажу відверто те, як воно є. Дякую. Тільки він підписав, ми не будемо згадувати. Але я ж вас не перебуваю. Ні, так тому що ви дурниці говорите, вибачте. Давайте ми дослухаємо, бо це буде репліка з вашого боку. І тому на запитання глядача щодо того, кому це вигідно, ну я думаю, що це в першу чергу невигідно, напевно, було ні Павлові, ні нам. Просто от так сталося, що така конфліктна ситуація виникла. Тому я думаю, що з часу вона все рівно якось розрішиться, і ми тоді ж дізнаємося правду. Значить, якби, от бачите, я почув підтвердження своїх слів. Якби їм не було потрібно весь цей скандал для того, щоб перекрити ситуацію з бурбаками і з їхніми маніпуляціями майном територіальної громади, то не було би брифінгу, який зібрав пан Городенський. Скажіть, будь ласка, для чого ви 16 вересня збирали брифінг з плачучою цією вдовіченою, що ось Павло Польовий Демчучиною про те, що Павло Польовий виганяє дітей на вулицю? З якою метою ви збирали брифінг? Справа в тому, що ви на той момент навіть з Польовим не мали розмови про те, що відбувається. Навіть з Польовим ви не отримали відповідь на свій лист, який ви направили, щоб він вам пояснив. Ви дав тільки позавчора відповідь, то я щоб почав. А, то ви зібрали брифінг, оце і є ваш підхід до ситуації, коли ви використовуєте для того, щоб відвернути увагу від того, як банда Яценюка-Бурбака обкрадає територіальну громаду. І Каспрук правильно сказав, от на сесії, коли я пояснюю, Каспрук сказав, що вони мільярд вкрали, коли я сказав про 400 мільйонів, а він поправив мене і сказав, що це мільярд, а не 400 мільйонів. І це справді так, тому що Каспрук добре знає, що тільки по одному рішенню по відміні 10% для добробуту, там 400 мільйонів. А якщо зібрати всі рішення, які є, то ця банда вкрала мільярд. І Каспрук цьому правий, і я повинен йому подякувати за те, що він надає правильну інформацію територіальній громаді. Да, Ярослава Даринович, відреагуйте на запитання взагалі про брифінгу. Да, і ми завершимо питання по брифінгу. Як вам пояснити, коли єдиним шляхом допомогти громадській організації розв'язати конфлікт, регулювання якого не входить до, скажімо так, до тих питань, де ми можемо дійсно застосувати свої повноваження як орган місцевого самоврядування, ми змогли їй просто надати, враховуючи про те, що її перемовини з Павлом Польовим, чи в якості приватного підприємця, чи в якості керівника юридичного особи, це вже будемо ми пізніше розбиратися, зайшли дійсно в глухий кут, і там дійсно розмови велися ультимативним способом, або так, або сума визначена орендодавцем, і все, або звільняєте приміщення. Просто була змога тільки дати їй публічно підняти це питання для обговорення, для того, щоб можна було відчути реакцію суспільства. Ну, де ж та правда? Тому що говорити, що стосується питання суми визначення, ми пояснювали заявниці про те, що, розумієте, важко сказати, де та правда, де та сума. 15, 20, 25, а можливо, Павло, скажімо так, недооцінив свої витрати, і вона повинна складати 50 тисяч. Це питання визначення орендодавця, тому що він, коли визначає ту суму, яку він хоче, він, напевно, розраховує свої витрати, розраховує амортизаційні складові, і він визначає ту ціну, суму ціноутворення. Тут питання полягало більше в іншому, що от таке різке підняття десь біля 70%, воно просто давало додаткове навантаження на батьків. На батьків тих дітей, які своїх дітей дають. І з цієї мотивації була організована надана їй можливість просто висказати свою точку зору. Пане Василю, будь ласка, на завершення. На завершення. Це неправда. Тому що брифінг проводився, жодної зустрічі, ні нашого, я маю на увазі керівництва Льодової арени, з батьками не було, ні з батьками, ні з цією пані Демчучиною. Всі зустрічі і всі розмови відбувалися вже після брифінгу. Тому що саме після брифінгу ми ставили умову, що якщо ви хочете тут залишатися, то в першу чергу вибачтесь перед Павлом, тому що ви на брифінгу говорили неправду. Тому, пане Городенський, не брешіть тут, в студії імені
очі про те, що це була єдина можливість в ситуації, коли їх поставили перед фактом. Їх ніхто ні перед яким фактом не ставив. Їх поставили перед фактом півроку тому, коли сказали, що ціна буде підніматися до 25. І якби пані Демчушина це правильно розуміла, правильно працювала, вона б не побігла до вас. А ви б не використали її і цю ситуацію для того, щоб розкрутити цей весь скандал. Гарно, і останнє, на завершення. Завершено. Ви дуже правильно сказали, що Паша лох. От ви б так йому сказали. Так от Паша не лох, а ви корупціонер. Тому що я показую ще раз цю схему і тільки звертаю увагу. Це не схема співзасновництва товариства «Льодова арена». Це схема співзасновництва телерадіокомпанії «Чернівці». От так само міська рада є співзасновником комунального підприємства, а відповідно і телерадіокомпанії «Чернівці». Але уявіть собі, що в випадку з телерадіокомпанією «Чернівці» жоден чиновник не додумається прийти до Сергієва і вимагати в нього будь-які знижки чи будь-які поступки у господарській діяльності. А в нашій ситуації ви прийшли до Польової, вимагаєте цього. Польовий не лох, а вам це не вдасться зробити. Працюйте в межах діючого законодавства, і тоді все буде нормально. Будь ласка, завершимо. Да. Перше, я не назвав Павла лохом, я просто вам змоделював ситуацію, якщо б на місці міської ради був приватний бізнес. Те, що відбулося, я думаю, зараз це питання не обговорюємо з вами, ви знаєте мою позицію, я вважаю, що ви, використовуючи вам владений на той час владний ресурс, ви добилися того, що ми зараз маємо. Те, що було, те було. Те, що буде, воно все рівно відбудеться. Розумієте? А що стосується даної ситуації, то я думаю, що якщо ми говорили, кому це вигідно, то, напевно, є треті сторони, які ми сьогодні не озвучили, які зманіпулювали, змоделювали дану ситуацію, щоб... Карімова, я ж про це сказав. Я не третя, Карімова, якби ще працює в міській раді, тому вона не може бути третьою стороною. Давайте ми з вами подивимося. Вона ж бурба для того, щоб відвести увагу від своїх обов'язків. Ми будемо завершувати нашу програму. От як ви сказали, пане Василю, є вже люди, які готові платити 25 тисяч за оренду приміщення. Я б тільки в цій ситуації додав би ще трошечки одну складову. От весь цей час, починаючи з того брифінгу, який зібрав пан Городенський і вів його, розпочинав, весь цей час іде спекуляція дітьми. От знаєте, от викликає не просто обурення, а бридкість. От коли спекулюють дітьми, Майданом і Небесною Сотнею. Для мене це однаково. Не треба спекулювати дітьми. Діти не винні в тому, що їхні керівники так поступають. Більше того, я вам скажу, на сьогоднішній день ми зустрічалися з батьками. У батьків є своє бачення і бачення перспектив без участі цієї керівниці Демчучиної. Якщо все буде нормально, якщо в цих стінах з'явиться інша школа, ці батьки разом з дітьми прийдуть і будуть займатися. Сьогодні проблема тільки в одному. Демчучина не вивозить своє майно. Вона певно чекає, що просто завтра, немає коли, а в суботу все майно буде просто винесено поряд на територію комунальної установи стадіону Буковини, і там вона його зможе забрати. Іншого виходу немає в товариства, і наше просування вперед не буде. Гарно, дякую. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Звичайно, сподівалася, що прийде також і Інна Демчучина. Є також до неї дуже багато запитань. Все ж таки, гості програми «Чиєї правди» сьогодні були Василь Забродський, заступник директора товариства «Льодова арена Чернівці» по зв'язків з громадськістю, а також Ярослав Городенський, директор департаменту економіки Чернівецької міської ради. Зустрінемося. Хай щастить!